Він за цей час він так узурпував футбольну владу, він так зробив ручними всіх своїх членів виконкому, що повірте мені, я знаючи те, що ну тобто розпочалися процеси над легальним усуненням, скажімо так, справедливим усуненням Павелка, тому що він допік уже всім. І ці процеси тривали рік. Я не буду вдаватися, уявіть собі, рік. Він настільки узурпував все. Тобто, щоб висловити, щоб зібрати, дивіться, його може звільнити, його не може звільнити ні президент, ні прем'єр-міністр, його не може звільнити суд, не конституційний, тому що це футбольна складова. Його може звільнити тільки футбольний виконком, футбольні люди, футбольні асоціації, колективні члени і члени виконкому. І от для того, щоб зібрати позачерговий конгрес, уявіть собі, це він прописав, він змінив статут, Павел, в 17-му році, потрібно було зібрати 3/4 голосів. Ви вдумайтесь, це дико багато.